На основі досвіду та позитивних змін у двох вже існуючих на Тячівщині ОТГ, а також детальних пояснень представників Офісу реформ, 18 листопада 2016 року Буштинський селищний голова ініціював утворення громади шляхом злиття декількох населених пунктів – Вонігово, Новобарово, Дулово, Теребля – з центром у Буштині. Цифра за 15 рік. Буштино, як населений пункт, 4,5 мільйони заробило у 2015 році. Якщо б ми об'єдналися, то плюс до наших 4,5 мільйони було б ще 5 мільйонів. А в цих сіл, які, ну, скажімо так, мають той бюджет по 300, 400, 500 тисяч, то вони б теж мали такі самі, якщо б в рівних долях розділити. Після дотримання необхідних процедур, громадських обговорень, роз'яснень населенню про плюси та мінуси об'єднання була скликана сесія селищної ради, на якій депутати мали вирішити подальшу долю потенційної громади. 23 грудня, яка відбулася, видержана була процедура, і 23 грудня було прийнято рішення, проти об'єднання громад. Із 22 депутатів, які були присутні на сесії, 6 депутатів проголосували за об'єднання громад, всі інші депутати, скажімо так, утрималися. Ну, це фактично проти. Але ми маємо поважати думку кожного депутата. Чим керувалися селищні депутати, незрозуміло, однак рішення прийнято і децентралізаційний процес у Буштині припинений. Хоча жителі селища, яких нам вдалося опитати, в принципі не були проти об'єднання. Так було б непогано об'єднатися. Да, якщо б було дружно, об'єднали б, все було б дружно, були б мирні, питань немає. У будь-якому разі депутати своє слово сказали, а тому процес об'єднання громад у Буштині припинений. За словами селищного голови, Буштино більше не ініціюватиме об'єднання в територіальну громаду. Тепер своє слово має сказати держава, адже не звернути увагу чи не на найповільнішу реалізацію адмінреформи саме в Закарпатті неможливо.